Маршрут громадського транспорту, яким курсував автобус номер 3, один із найпроблемніших у Смілі. Від нього відмовлялись перевізники, бо збитковий. Та й місцями дороги, через які він проходить, знаходяться у жахливому стані. Майже рік трійка не ходила. І це було однією із найбільших проблем мешканців двох мікрорайонів. Адже для них це був єдиний автобус, яким вони могли користуватись. Тепер нарешті новій владі вдалося знайти порозуміння з перевізником. Тож на виконкомі затвердили відповідне рішення. І з 15 лютого трійка буде курсувати. Звернувся ФОП «Меркулов», це перевізник, який виграв конкурс на маршрут 3, тройка теж. Маршрут збитковий і задля оптимізації вирішили зменшити там, на, буквально на 700 метрів, там де немає пасажиропотоку, в принципі, там де автобус їде впусту. Транспортна комісія погодила, акт обстеження є. Все ж таки нарешті маршрут номер 3. Маршрут номер 3, який у нас вже не ходив майже, напевно, більше року, да, ми все ж таки дійшли згоди з приватним перевізником про те, що з 15 лютого поточного року відновлюється маршрут номер 3, але по тому графіку і по тому маршруту, по тому напрямку, який ми зараз затвердимо, буде рухатись маршрут номер 3 і в подальшому, я думаю, буде працювати. Крім того, з іншим приватним перевізником ми домовились про те, що маршрут номер 4 також додатковий буде рейс, 7.25 він буде в мікрорайоні Гречківка і в мікрорайоні Кут. Тому працюємо в цьому напрямку. По маршруту номер 3 було також дуже багато звернень громадян міста, тому ми відновлюємо маршрут номер 3 з 15 лютого поточного року.